Мої вітання, це програма «Діалоги», і ми сьогодні будемо спілкуватися із Сергієм Гарашчуком, це керівник IT-компанії EPAM Ukraine у Південному регіоні. Доброго дня. Добрий день. Про розвиток IT-галузі, звичайно, будемо говорити, про те, як зараз він триває в Україні та на Закарпатті, зокрема, і зачепимо трошечки тему вашої співпраці із Офісом Президента, до прикладу. Давайте з цього і почнемо, власне. Що за проект, власне, у співпраці із Офісом Президента ви запустили нещодавно? Нещодавно ми запустили проєкт, який вже працює на початку травня. Ця онлайн-платформа почала повноцінно функціонувати. Вона інтегрована з митною системою України. Ця онлайн-платформа, вона дозволяє прозоро бачити всі вантажі гуманітарні, які проходять через кордон України, допомагає прозоро бачити та прогнозувати, допомагає онлайн оформити швидко та зручно. Так, і для прикладу можна сказати, що на перші тижні війни було перевезено більше ніж 100 тисяч тонн гуманітарного вантажу через кордон в Україну, і ця система дуже допомогла швидко оформлювати, прозоро бачити, що куди до нас їде, і як хаб розподілити між регіонами по тодішнім запитам цю гуманітарну допомогу і продовжує далі працювати. Дуже цікаво, яким механізмом, як це все можна допомогти якось розпізнати, так, гуманітарний вантаж, не гуманітарний, можливо, десь були і шахраї? Ну, звичайно, у нас ж працюють всі сервіси, поліція, СБУ, вони допомагали, вони консультували, але саме ця платформа, вона для того, щоб швидко оформити, щоб бачити, де скільки якого вантажу та правильно його розподілити. Також знаю, що була у вас розробка якогось проєкту чи додатку для аграріїв, яка змогла полегшити нам провести посівну кампанію. Так, то теж ініційовано міністерством онлайн-платформи, яку ми зробили. Вона дуже гарно спрацювала в умовах початку повномасштабного вторгнення. Потрібно було проводити посівну, а не зрозуміло, які поля доступні для того, щоб зробити цю посівну кампанію посіяти. Не зрозуміло, які поля під обстрілами, які заміновані, наприклад, де є якого скільки насіння, де яка техніка. І допомогло те, що долучилися там більше ніж 2500 фермерів та аграріїв, які надали інформацію про ці всі речі, які в них є. І ця платформа об'єднала та розподілила всі ці штуки для проведення посівної кампанії, що допомогло самим аграріям об'єднатися, там, розподілитись та провести посівну кампанію, все засіяти як треба, та в достатній кількості, допомогло Україні, нашому керівництву, зрозуміти, чи потрібно та де потрібно долучитися та допомогти нашим аграріям та посівній кампанії. А також нашим західним партнерам теж допомогло зробити прозорим цей процес, як проходить посівна, і чи треба десь долучитись, чим допомогти, там, технікою, насінням там, чи ще якимось речами. До речі, мало хто знає, але саме ваша компанія так допомагала у розробці додатку «Повітряна тривога», так? Ну, наші волонтери так допомагали. Це айтішники взагалі України робили там, да, і там наші люди долучалися до тих чи інших різних додатків. І тривога – це, мабуть, найбільш відомий там, да, додаток. Там ще є ще деякі там інші. На тривогу скачало нам на перших порах десь більше 3,5 мільйонів населення, там, за словами Мінцифри. Я думаю, що ще зараз більше і більше. Набагато більше, так, я думаю, так. Власне, якщо говорити про розвиток IT-галузі, то із початком війни цей розвиток, він залишився на рівні, він став вищим чи навпаки трошки занепав? Скажімо так, що вторгнення повномасштабне, воно і початок війни трошки загальмувало, і всі були в очікуванні, і клієнти, і IT-компанії, тобто це все призупинилося, але можна сказати, що IT-галузь, вона є єдиною чи там майже єдиною галузю, яка продовжувала працювати стабільно, що допомагало з валютними надходженнями в бюджет України, та економіка продовжувала працювати, а також потихеньку нарощувала сила та потрошку розвивалися IT-компанії, тому що і клієнти залишалися Stand with Ukraine, тобто вони допомогли проектами, вони допомагали ролями. Наприклад, клієнти
які співпрацюють з нами, вони всі ролі та проекти нові намагалися віддати, де це можливо, в Україну після початку війни, для того, щоб підтримати людей, підтримати Україну. Економіку, так. Так. І, наприклад, от відомий виробник ігор Epic Games, я думаю, що всі геймери знають цього виробника, вони задонейтили в Україну, це наш клієнт компанії PAM, і вони задонейтили 144 мільйони доларів в Україну. Вони зібрали кошти за 2 тижні гри. Ого. От і віддали це нам. Це дуже круто. А як ви гадаєте, от зараз, після війни, цей відсоток людей, які хочуть заробляти в IT-галузі, ну, в принципі, прославляти Україну в цій сфері, він збільшиться? Я думаю, що він значно збільшиться, тому що люди побачили і зрозуміли, що не всі галузі, не всі сервіси, не всі професії можуть зараз працювати в умовах війни. Десь там розбомбило приміщення чи підприємства, там десь йдуть бойові дії, десь ще щось, там відсутнє електропостачання достатньо. А для IT-галузі важливо, щоб працював ноутбук, і це може навіть бути павербанк підключений, якщо потрібно, без електричного постачання, та будь-який інтернет, навіть мобільний, цього буде достатньо. І там наша компанія, будучи там найбільшою компанією в Україні IT, вона відслідковує ці всі тенденції, тренди. Наприклад, ми на початку війни зробили такий курс, називається IT Fundamentals. Це курс базовий для людей, які не в IT зараз так працюють або працювали. І вони хочуть переключитися, попасти в IT, але саме найчастіше питання – це ким я можу працювати, що мені потрібно зробити, там, да, щоб почати працювати в IT. І саме цей курс, він на 3 місяці, він допомагає людині зрозуміти, як працює IT, які є ролі, які є процеси, як працюють ці проекти, де можна долучитися. І до цих курсів у нас записалося перші там 3 тижні більше 18 тисяч людей. Так? Тобто ми допомагаємо людям безкоштовно провчитись на курсах та мати можливість потім піти в IT. І також, як одна із програм, над якою ми працювали після початку війни, це разом з експертами із Amazon, ми перевели в хмарне середовище сервери та інфраструктуру 22 університетів. Привели в хмарне середовище. Це означає те, що навіть при відсутності електропостачання там, на ці сервери і так далі, які там були в університетах, все працює онлайн, і будь-яка людина може зайти і продовжити там навчатися онлайн. Круто. От дивіться, здавалося б, в Україні непогані умови для розвитку IT-галузі. Але ось є інформація, що в Україні все ще в 3 рази менше IT-спеціалістів на 100 тисяч населення, ніж у країнах Європи. Чому так? Я думаю, що ми тільки розганяємося, там, ми ще покажемо. Ми на старті, ми так? Ми покажемо, тому що, да, людей, може, у нас в IT зараз і менше, але дуже багато клієнтів хочуть працювати саме з України, тому що люди дуже відповідально відносяться до цієї професії, відповідально це все роблять, якісно. І цьому сприяють IT-компанії, тобто ми бачимо, що, наприклад, ринок IT-спеціалістів, він ж теж вичерпний. І ми починаємо працювати з університетами. Працюємо з університетами, робимо спільні програми, допомагаємо продивитись програму та адаптувати її до практичних якихось потреб, які є зараз в IT. Навчаємо викладачів університетів, а також дивимося ще і на школярів. Зараз наші програми і для школярів, для того, щоб допомогти їм зрозуміти, які тренди в IT, і залучити дітей навіть зі школи. Потім вони приходять в університет вже підготовлені, починають з нами далі працювати, і ми вже випускників університетів можемо там розглядати вже на якісь позиції. І таким чином, я думаю, що після нашої перемоги у нас буде в геометричній прогресії рости і кількість, і якість наших спеціалістів в IT. Ось, власне, про фахівців поговоримо. Вже в нас є портрет фахівця в Ужгороді, наприклад. Це ми говоримо про те, що того тижня вийшов матеріал профільного порталу DOW із портретом фахівця по регіонам. Ну, я не знаю, як по регіонам взагалі, де краще, де гірше ця сфера розвивається. Але якщо говорити про Ужгород, то ось тут у нас середній вік – це 29 років. В принципі, це непоганий вік для IT-галузі. Я думаю, можна і починати в 29. Я вам більше того скажу. У нас, наприклад, на півдні є DevOps, один з напрямків IT –
людина, яка перекладала технічні книжки, прочитала одну з них, їй сподобалось, вона пішла, довчилася у нас на курсах і працює зараз у нас. І вік цієї людини більше 60 років. Більше 60 років? Так. Ого, це дуже круто. Так, це чоловік чи жінка? Чоловік. Я думаю, що будь-яка людина при бажанні могла б навчатися. І витримці так може навчатися, звичайно. От не даремно запитала, чоловік чи жінка, тому що чоловіків наразі в Ужгороді в цій сфері працює більше. Тут 77% і тільки 23 жінок. Ну, чому так? Ну, бачите, тому ми вас запрошуємо, наприклад, можете в нашій компанії долучитися до курсів, вивчити поєднувати IT і ведучу. Так, так? Так, чому ні? Онлайн. Все ж можна. Це прекрасно. Одружених 43%. 27 мають дітей. От я вам вже казала, що це дуже добре підходить під ту категорію, які мами в декреті, так, і все тому подібне. Онлайн-робота, IT-сфера. IT-сфера – це зазвичай не маленька зарплата, це досить вище середньої, тому крута ініціатива. 87% мають вищу освіту. Інші, напевно, тільки якісь курси проходили, так? Угу. Ну, я можу сказати те, що на диплом ми дивимося в останню чергу, або взагалі на нього не дивимося, тому що у нас є навіть люди, які працюють на таких керівних інженерних позиціях. От на півдні, знову ж таки, приклад людини, яка закінчила консерваторію. Працює в ІТ, тому що довчилася на курсах, там прочитала книжки, сподобалось, вивчила англійську мову, прийшла, які проблеми. Тобто, ну, у 21 столітті взагалі вивчити професію зараз різні онлайн, там, наприклад, SMM і все тому подібне, фотограф професії, на яку не треба вчитися в університеті. Це просто так само від душі. Багато зараз є таких професій, на які дійсно диплом не дуже потрібний. Так, і якщо вже говорити про те, що скільки фахівців в Ужгороді, то тут у нас 6840 фахівців. За час війни ця цифра зросла майже на 2% і складає зараз 2,4% від загальної кількості в Україні. Це непоганий показник. Я думаю, шикарний. Я думаю, що це більше місцеві трошки вивчились на курсах і додали до цих відсотків. Тому що з початку війни, я знаю, що на Закарпаття переїхало більше 30 тисяч айтішників. Це різні айті-компанії, це окремі там люди, які працюють в айті, там на якісь великі фірми. Тому я думаю, що за рахунок цього це буде стимулювати розвиток і регіон в плані айті. Це круто. Я думаю, що ця цифра буде значно більше після нашої перемоги, після війни. Ось якщо говорити про війну, то ми постійно говоримо, що кожен має бути максимально продуктивний на своєму фронті, максимально приносити користь. Як ви гадаєте, IT-галузь, скільки користі зараз приносить Україні у відсотках? Ну, ми працюємо всі на нашу перемогу. Тобто я хочу сказати, що ми це все робимо задля того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Це в відсотках максимальне те, що ми робимо. Наприклад, що ми можемо сказати? Ми можемо почергово, так? Тобто розглянути це питання. IT-компанії, так? Тобто IT-компанії, вони виділяють окремі фонди для того, щоб підтримати Україну і українців. Наприклад, в компанії ІПАМ виділено 100 мільйонів доларів на всі програми от в рамках війни, що ми можемо реалізувати для України, для українців. Перше, наприклад. Друге питання, друга частина – компанія виплачує податки наперед. Так? Тобто компанія там, ІПАМ, наприклад, виплатила наперед там, 100 мільйонів гривень податків в цьому році. Там, да? А далі компанія донує на різні фонди. Наприклад, на гуманітарні фонди наша компанія «КАТІ», лідер України, вона виділила 68 мільйонів гривень на гуманітарний фонд, який здебільшого купував швидкі допомоги, машини. Так? Тобто купили там 22 машини, наприклад. Далі ми співпрацюємо з фондами і купуємо різного типу спеціальні машини для потреб там, військових, які фонди потім передають. Так? Тобто ми донатимо на фонди. От. І, наприклад, там вони отримують запити офіційні від різних частин військових, ті, хто там не передає, ті, хто там ще різними речами займається в рамках війни, задачами. От. Ми там поставляємо для них машини, наприклад. Там, да? Це те, що там робить компанія. І взагалі IT-сфера, вона допомагає тим, що підтримує економіку. Так? Це валютні надходження. От. А далі підтримка працівників – це людей і та сімей. Коли розпочалася війна, наша компанія, наприклад, зробила хотлайн 24/7, який постійно можна було туди позвонити, розпитати, яким шляхом там їхати, там, наприклад, в якесь місто, де треба об'їхати, де можна там заправитись
паливом там, і так далі. Де можна переночувати. Далі підтримка в рамках того, що людям організували там транспорт, вивозили там з місць, там, да, які були під обстрілами. Наступне – це ті люди, які могли тимчасово там виїхати, наприклад, компанія їх підтримувала фінансово. Да. Ті люди, які пішли воювати, за ними залишилася фінансова частина, тобто їм платять там, да? От. І також додаткова підтримка і фінансова, і там екіпіруванням, чи ще що там треба людям для того, щоб воювати. Це підтримка в рамках того, що люди працюють як IT-волонтери на кіберфронті. Так? Тобто десь 10% IT працює там, скажімо, в кібервійськах. Да? Займається тим, що захищають інфраструктуру, от як наприклад, ми співпрацюємо з національним кіберкластером України, ми співпрацюємо з Міноборони там, і так далі в рамках цього IT-кіберкластеру. Тобто ставляться різні задачі, і одна з таких задач – це була розробка, спільна розробка з цим кластером системи, який захищає державні сайти. Так? Тобто від різних кібератак, від різних речей, які там можуть бути, там, да, посягання. То це спеціальна система, яка моніторить, яка це робить, захищає. Далі, що роблять наші клієнти, як я сказав, там, Epic Games та інші, вони донують гроші, там, да, ну, підтримують економіку, бюджет. Так, донатять. Далі, що роблять люди? Вони і самі там персонально донатять на армію, це перше. Там, да? По статистиці, більше 90% айтішників донатять на армію. 91, якщо не помиляюся. Далі, що роблять люди? Вони об'єднуються в різні ком'юніті. От, наприклад, у нас в компанії є там і чат, і не тільки, і різні там таблиці, де є запити якісь від когось, да, там, на захисне спорядження, чи там на одежу, їжу, там, чи ще щось. І ми там об'єднуємося, домовляємося, хто де може, там, да, і доставляємо це, привозимо. Там, да. Ну, тобто, так, допомога велика, всебічна. Так. Дякую за те, що сьогодні завітали до нас. Можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте? Я бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба і нашої найшвидшої перемоги. Дякую, гарно вам. Дякую. Я бажаю всього того ж самого. Бережіть себе та своїх близьких і залишайтеся із телеканалом М-Студіо.